надихався Дід'є Дрогба та Самуелем Етоо. Провів перше тренування в Аяксі з Матейсом Делігтом. Товаришує з Душаном Тадичем. Цікаві історії з кар'єри гравця. Коли він говорив, я тільки встигав слухати. Перші кроки у футболі. Я бачив гру матері, і це надихало мене. Ласіна Траоре. Дивіться першу частину великого інтерв'ю з форвардом Шахтаря. Вигравати. Виграти Лігу чемпіонів, вигравати чемпіонські трофеї з Шахтарем. В ексклюзивному проєкті «Інший погляд». Тільки в Шахтар Клаб.